маємо гостей, які дуже раді бачити і дуже чекали. Насправді це Володимир Тацій і Юлія Капорик. Це подружжя, двоє. Вони бійці першого батальйону Нацгвардії імені генерала Кульчицького. І ми трошки будемо говорити від цього дня і будемо далі говорити про добровольчі батальйони, тому що от перший батальйон Нацгвардії створився насправді 14 березня 2014 року. Це люди, якщо, я думаю, що багато наших глядачів пам'ятають, як це було з Майдану. Одразу на Майдані прийняли присягу хлопці і поїхали в Нові Петрівці на підготовку. Тоді ще навіть Нацгвардія не була створена, а добровольчий батальйон вже був. Але давай давайте про все трошки по порядку. Наші от бійці були, Володя, зокрема, був і під Вуглегірськом в ці останні місяці, ще перед тим, як захопили бойовики Дебальцеве. Про все це поговоримо. Але спочатку про історію вашого знайомства, про те, як ви вирішили з Майдану йти воювати. От про це розкажіть трохи, давайте повернемось в історію. Хто буде перший розповідати? Я навіть не знаю, хто перший. На Майдані ми були в одній сотні. Я займалася своїми справами, Володя своїми справами. Він був замсотника нашого третьої сотні. От. Якось так були знайомі, знайомі, знайомі. А потім разом пішли воювати. А у вас, у вас немає військового досвіду? Чи є? У мене немає, Володя. Я колись вчився в військовому училищі, але не закінчував. І мене разом пішли воювати. Вона просто, я пішов на 10 днів пізніше. А вона не змогла без мене остатися там і побігла за мною на Карачу. Це оптимістично. На Карачу. Так, ми пам'ятаємо, що так, батальйон перший Нацгвардії був на Карачуні, дуже довго утримував цю висоту. Теж я так в голові, мені пам'ятається, це вишка, яка впала і досі там лежить. Так, нічого там не змінилося. При нас, до речі, падала. При нас падала, ми саме йшли на пост, було без 15-12, ми вийшли, йшли на пост, і тут ми ззаду таке повертаємось, вона падає. Типу непонятна зброя, що таке? Нас ще таким не обстрілюють. Не знали, чи ми обстрілюють. Повертаємось, то просто вишка падає. Тим не менше, Володя, питання до вас. Дружина, так. Це не жарти. Зараз ми розуміємо всі, що це не жарти. Війна. Я думаю, що за тих там 10 місяців, поки всі воюють, це всі зрозуміли дуже добре. Як ви погодились на те, щоб вона була за вами? А її не перебреш. Ну, ми, по-перше, завжди все, я був дуже проти цього, але ж вона собі вирішила. Якщо вона собі вирішила, вона задню вже не дає. А так, ви, от... І друга, і третя ротація вже там навіть мови не було про щось інше. Це по-любому зі мною. І діти вже згодилися, і все, на це вдома самі тримають господарство і так далі. Да. Як вони без вас справляються? Скільки її, до речі, є? 20 лірі... дочка і 16 сина. А, то вони вже дорослі, да. Все гаразд. Да. Вони самі справляються потрошку. Ми їм трохи господарства додали, ще собачку тільки що привезли з Дебальцевого. Очередну, евакуїровану. Да, в нас вже двоє собак вдома було, двоє котів, ще одна собака тепер. Ви теж тримаєте зброю, чи ви більше займаєтеся якимись іншими справами? Теж, звісно, тримаю. Всі, вона бієць повноцінний. А ви їй сказати не даєте. Ну, вона зараз буде казати, що я на кухні, там то, сьо. Але ж вона так само їздить на виїзди. Може, не скрізь її беру, де не треба більш береш. Досвідчених бійців. То, але ж буває таке, що їдеш вроді не на серйозний виїх, а напоритись можна на що угодно. Так, пам'ятаємо історію сумну, звісно, з батальйоном, коли під Артемівськом машина потрапила в аварію, тоді 13 бійців батальйону загинули, при тому, що ну, це не були бойові, на жаль, це така от сумна прикрість сталася, так, через так, дорогу. Наші полона. Троє з взводу, з нашого троє зараз поранені і зараз в госпіталях і на лікуванні троє. Тим не менше, якщо взяти історію батальйону, то, в принципі, втрат, на щастя, тфу-тфу-тфу, не так багато в батальйону. І полонених вас, якщо я не помиляюся, немає в батальйоні. Немає. Полонених немає. За всю цю історію. Я думаю, що хоча оцей раз ця ротація була сама важка, і нас там, і на штурми всякі кидали, якось Бог нас мило. Наверно, ті, що загинули у аварії, розплатили і за нас. Я думаю, що так. У нас буквально там троє контужених і все. В ту ротацію у нас багато. Хоча були в самих поранених. Таких серйозних і
на зачистки Майорська, і два рази Углігор штурмували, і Чернухіна, і Дебальцево постійно вже як виводили там резерви. І вже коли... Коли як виводили під обстрілами, тоді через ті шляхи, що там виводили, треба було, ті, що залишились в оточенні, виводили хлопці, то теж там було так. Коли вже трошки дорога була прикрита на Дебальцево, да, то знайшли другу тропку, туди водили. Тудою водили. У нас був такий старший групи зведеного загону Че. Водили тудою колони з боєприпасами на підтримку і виводили потрошки там ранених, вивозили і так далі. От тоді був вже такий жорсткий пресинг з їхньої сторони, там постійно гради. Артилерія така, артилерія реактивна. Ну, дуже сильно там пресінгували. Розкажіть трохи ще про Вуглегірськ. Чому, власне, так сталося? Багато зараз намагаються аналізувати ситуацію по Дебальцеву. Ми знаємо, що комісія працює так, намагається дати оцінку. Ми знаємо і офіційну версію про те, що це був плановий вихід. Ви, напевне, теж підсміюєтеся, як і багато бійців, які були там з цієї версії. І ті, хто залишились там, теж мають сміятися. Ну, цікаво. Ті, хто залишились в полоні, ті, хто ще не вийшли, ті, хто, на жаль, загинув, і їхні тіла не вивезені. Не вивезені. Ваша оцінка яка тому, чому так сталося з Вуглегірськом перше, бо ви були під Вуглегірськом, і чому потім сталося в Дебальцевому? Це помилка керівництва, це неспрацьованість. В чому була найбільшення керівництва? Дивіться, я вам розкажу, я там не сильний в ораторстві, розкажу ситуацію перший раз, як ми пішли на Вуглегірськ. По-перше, ніхто не робить атаку. Це коли було? От коли прорвали четвертий пост Вуглегорську. Це початок лютого? Так, я не пам'ятаю вже в числах, кінець, бо там, да, там числа нема. Не спостерігаєш ні дні, ні числа. Нас і 25-й територіальний, і зараз по-другому, по-моєму, називається, ну, неважно, Київська Русь, от, послали на підтримку їх. Кого їх? Де з ними спілкуватися? Ні зв'язку. Тільки приїхали переїзд, як на Углігорськ, ні зв'язку, нічого, все пропало. Заходимо в місто, уже було 3-я година, по-моєму, вечора. Ну, хто ж посилає... На ніч, ну, вже да, темно. Зачисні бригади, на ніч. Ну, зустріли, звичайно, опір. Буквально 20 метрів вийшли на противника. 20 метрів. Ми їх добре бачимо, і вони нас бачать. Ми бачимо, що в них теж, от тільки не видно, чи білі, чи жовті пов'язочки. І в них було нижче, і на нозі. Такий самий скотч був? Так, такий самий скотч. Ну, прямо в те саме. В сумерки. Вони просто поховались по ходах, почали нас обстрілювати. Да. Ну, звичайно ж, дали серйозний опір. Там. Ми знали, на що ми йшли. От. Але вже коли зовсім стемніло, ну, працювати взагалі неможливо, не знаєш, звідки стріляють, що і як. Ну, відвели нас. Через день вже посилають з технікою. Добавили нам, там, дали два танчика. Тридцятки, по-моєму. Я просто сміюся, бо всі бійці так танки називають танчиками, так ніжно все про зброю. Дали пару БЕХ, ну, в смислі БМП, от, і тридцятки, щось там чоловік 30-40, нас 30 чоловік пішло, і Донбас з другої сторони. Ми зайшли зі сторони, як же, з Єнаківа з тієї сторони на 5-й пост пішли. Сразу ж, по-перше, нас присанули, ну, з артилерії. Ну, швидко розсередоточились, пішли, працювали як треба. А Донбас пішов зі сторони Дебальцево. Ми пройшли півгорода, ні зв'язку, нічого. Півгорода вже прийшли. Ну, звісно, там вискочили Беха їхня з цікавими історіями. Ну, спалили її, звісно. Танчик, я ще так ніколи не боявся, коли 10 метрів перед тобою танк летить, розвертає і флаг на твою сторону, да, ствол і починає лупити. Ну, теж випали вистріли по ньому, але не спалили тоді танк. І Донбас застряв на вході. Да, вони там воювали, мали 300-х, 200-х, ну, між согласованістю нас з Донбасом і 30-ки.
Ніякої не було. Ніякої. Так, а в чому, чия це вина? Керівництво, той, хто командував операцією, не спрацював добре, щоб сили між собою не мали зв'язку? Чи я думаю, що це централізовано просто в штабі, бо дивіться, якщо виходять різні підрозділи, ну, всі знають, що мобільний зв'язок там повністю глушиться, ну, нема його. І коли десь кудись заходять, то нема зовсім мобільного зв'язку. Ну, і радіо глушиться якісь, зв'язок. Да, хоча б якісь рації між собою перепрошиті, якісь між підрозділами, якісь там, ну, централізовані команди, їх нема. Коли мені з Києва дзвонить комбат, коли, да, я каже, через комбата передавала їм команди, сидячи на базі. Вам треба відступати, бо Донбас відступив, а з Горлівки пішло 15 танків. Це вже з Києва мені позвонив. А ми на місці. Ви були керівником цієї групи? Ні, я не був керівником. У нас є керівник позивний Че, якщо захоче він назвати фамілію, назве. От. То він керував операцією. А вихід з Дебальцева, як ви оцінюєте? Ну, що він не був запланований, це точно. Ми були в той момент, коли з Дебальцева виходили бійці, саме і в цю ніч, і день перед тим, і в цей день 18 лютого на трасі, так, в Луганському були. І, ну, бійці те саме говорили, що ніякого запланованого виходу не було, але говорили і багато про те, що могли утримувати місто. Могли. Звісно, могли. Дехто, правда, говорив, що з тою технікою, яка була, не могли, але якби була підмога. Щоб ви розуміли, я там, ну, ми там між собою всі спілкуємося, там і 128 бригада, і 30-та, і так далі. Що 128, це бригади, які теж були, так. Да. Всі далі. 128, наприклад, ми вийшли на них, там йшли розвідкою, мене особисто там не було, мої хлопці там вийшли на 128, стоїть в них 18, по-моєму, САУ. Да? З них працює 3. З них 3 працює з 18, 15 на годину. Просто так покататися, що туди приїхало. Тобто вони вже були поламані? Да, да. Коли виїжджали наші танки на позицію? Вони, допустимо, колись там, яких пригнали, вони, може, були всі робочі. Ну, виїзних ремонтних груп не було. І забирати їх ніхто не забирав. Техніка була, ну, приїжджають до нас танки, кажуть, я вночі їхати не можу, в мене немає ні приборів, нічого. На бою питають, чого ти не стріляєш? Він каже, у мене немає зарядів. А чого ти приїхав? Ну, команда була приїхати, стріляти команди не було. Ні, ну, зарядів не було, щось там не робило. Потім щось не робило, да. Потім у мене не було команди стріляти. Ну, якісь такі дивні моменти. Тому ж саме у Углігорську вискочив танк на нас, прямо через город по центральне, виходить на... А танки ми оставили зі сторони Єнакова 2. Він вискакує прямо на них, стріляє по ним, все, вони не стріляють. Потім один раз відвід вистріли. Він розвернувся, ми там з РПГ пару раз по ньому пальнули. Але йому хоч би що було. От. І собі поїхав далі. Ну, більше, звісно, не вернувся, поняв, зрозумів, що його там чекають. Потім питаємо танкістів, а чого не стріляли? У мене пушка не працює. Для чого ви дали ці танки нам? Ну, для, не знаю, залякування противника кількістю. Певне, що не для того. Певне, що для, фотку зробити для підтримки на нашого духа, щоб ми вам техніку дали. А потім ми тільки знаємо, що вона не робить. Реально утримувати можна було, і не здавати можна було утримувати. Було, реально підкинути туди нормальної техніки, ще трохи людей і техніки. Можна було утримувати. І людей майже вистачало. Трошки ще людей і техніки. Ну, як було трошки там? Тисячу, півтори треба. Ну, а скільки там було, і скільки там лишилось, посчитай, скільки людей. Та зараз батальйон. Знаємо, що частина в Станиці Луганській, до речі, дивно, що так розкидано. Луганська область, геть в сектор А і Артемівськ, під Артемівськом. Сектор С. Ну, вони, ну, будемо сподіватися, що да, трошки поміняється ми зараз. З Миронівську, ми так і тримаємо Миронівському там одну дамбу зі сторони Красного. Угу, так, знаємо, де це ми теж там були. Ось. До речі, оці останні дні, коли виходили, коли вже сказали, що вивели, є ще 4 дні. Постійно вночі там приїжджали, виводили, да, хлопців там. Да. І був такий позивний Мазай 128. Я з ним був постійно на зв'язку, і він до сих пір, як я вже виїжджав, він ще не вийшов. Але ви ще з ним, тобто він на зв'язку? Нема зараз зв'язку. Ну як, він був, ну, батарея сідає, видно, в нього. Він там вийде на зв'язок, на одну минутку перезвонить, каже, тобто там... Тобто ви ще в Дебальцевому чи де? Я не знаю. Ми не знаємо, де. Але не вийшли. Десь за Троїцьким. Поки я був, ще не вийшли. Зараз не знаю, в мене вже з ним зв'язку немає. Зрозуміло. Добре, повернемося не до тем таких от військових операцій і їхніх оцінок, а до вашого особистого. Все-таки до життя батальйону трохи. Ви сказали про ваших дітей. Зрозуміло, вони вже там двоє дорослі, але
Що вони вам говорять взагалі? Тобто ви кажете, що вони там самі господарюють, ви їм собаку привезли, ще ну це добре. А вони кажуть, батьки, може досить, чи там, чи, ну... Вони змирилися з тим, що ми там. Нічого не кажуть. Вони раді, коли ми приїжджаємо, по-перше. По-друге, з волонтерами кожен раз нам передають то напечуть щось, то там якусь фотку передадуть, то якийсь лист там такий передадуть. Ну, передають просто з волонтерами нам кожен раз якісь приємності. От, а так вони вже нормально, звикли просто. Да. Просто вже звикли до того. Колись вони навіть там були, навіть, Юля мені розповідала про те, що вона й на Майдан ходила. Да. Але потім самі почали коли приходити. Коли вийшла на Майдан, діти зі мною 2 тижні не говорили взагалі. А звідки обидва, з якої області? Я з Києва. Юля киянка, я 13 років в Києві, сам з Радивилова, Рівненської області. Добре, і ще таке запитання. От ви рік вже майже воюєте, да? Рік. Це дуже багато насправді. Я думаю, що кожен, хто йшов, не думав, що все буде так довго. Думали, що буде так довго? Ви знаєте, ми сиділи, що не грудень, січень на Майдані. Знаєте, починався Майдан, сказав мій знайомий, каже, і що ти думаєш, що буде? Я кажу, буде набагато важче, ніж в 4-му році. Та, ну, не може бути. Потім почалася ця заварушка з Росією. Не заварушка, ну, війна. Каже, як ти думаєш, буде повноцінна війна? Я кажу, буде. Та, ну, не може бути. Що ми зараз маємо? Це ж надовго. Маємо, так. Да. Я думаю, що це ще не на рік. А морально ви як себе підтримуєте в тому, що розумієте, що це надовго? А, ну, ми готові до цього. І готуємо всіх своїх, і підопічних, і я, всіх знайомих. Ну, але як? От що ви собі говорите? От кожен день, от це продовжується. А для чого говорити? Ми, люди повинні осознавати, куди вони йдуть, для чого йдуть. По-перше, якщо ти любиш говорити, державу, ти підеш її захищати. Якщо ти не любиш, сиди вдома на дивані. Ніхто нікого не примушує. У нас реально добровольчий батальйон. Ти прийшов сюди, ти знаєш, що ти прийшов. Ну, всі, хто прийшли, вони знають, чого вони прийшли. Мало то там навіть не всіх взяли, ті, хто хотіли, да? А відібрали тих. Ну, що ти відчуваєш, ця людина буде біля тебе. Не страшно спину підставити тут, як хлопцям, да. Ну, мені проще на кухні. Але чому сила? Добре, ми так вже зачепили цю тему, що всі добровольці, так, ми пам'ятаємо. Я не знаю, мені здається, що більшість з нас, журналістів, знає майже кожного бійця батальйону Нацгвардії, першого Кульчицького, бо вони перші були, і ми до вас перших їздили, можна так сказати. Але в чому сила от вашого батальйону, як ви вважаєте? Я ще, ви думаєте над питанням, а я ще от вас сюди Кульчицького, генерала Кульчицького, я пам'ятаю, які конфлікти були, бо в мене там теж друг воює між батальйоном. І, наприклад, коли під Слов'янськ на цей перший блокпост приїхав Беркут, спецпідрозділ, який стояв на Майдані проти вас. І, ну, і як генерал Кульчицький намагався на якось примирити так, на мосту тоді було, цих так, людей. А потім, і в принципі, батальйон нікого не визнавав, крім нього. І я знаю, крім цього генерала Кульчицького, що він от єдиний якось знайшов мову спільно з добровольцем, потім він загинув трагічно, і батальйон взяв його ім'я. Але от так, в чому сила і чи ви себе відчуваєте, не знаю, міліціонерами, внутрішніми військами, які тепер називаються Нацгвардії, з огляду на всю цю історію? А може ми не будемо нікого ображати, ми просто розкажемо. Розумієте, от сила в тому, що ми всі добровольці. Всі знали, куди йдуть і для чого йдуть. А для чого йдуть? Мобілізовані, там контрактні, це зовсім інше. От йдеш на ті самі зачистки, ти бачиш, що вони всі ззаді, а всі добровольці спереді. І я знаю, що у вас люди підривалися, щоб не попасти в полон. В нас, в батальйоні? Ну, мені так розповідали, що 4, здається, людей підірвало себе, щоб не здатись в полон. Я не пам'ятаю такої ситуації. Ну, будемо перевіряти. Да. Говорили мені про це бійці. Не пам'ятаю такої перевірити ситуації. А Беркут, може, що? Було? Зараз трошки вже інша ситуація. Всі воюють за одне. З ким я зустрічався було, з такими, що було багато. На Майдані, що їхав в тому самому БТРі, який ми палили. І він каже, а то ти, каже, я кажу, ну чого я, нас там було багато. Ну, каже, молодці. Тобто зустрілись з беркутівцем на бойових? Ну, вони не беркутівці, вони були з нашої частини. Це да, з нашої частини, де ми зараз служимо, да, а вони були там. В тому. І було із 3027, із 3066. Ми спочатку базувалися на 3027, 3066. Ось, із тієї сторони, із тієї частини були, всі були на Майдані.
Да, по ітогу всім сказала добрий вечір. І разом пішли. Зараз дуже, ну, вони таке. Нас поважають і дуже підтримують у всьому. Зараз да. Камбріг взагалі там за нас горою. Знаєш, а комбриг дуже... у вас хто? Військовий, міліціонер, внутрішній? Комбриг? Це комбриг, командир бригади наша. Командир частини 366. Ну, але він, очевидно, військовий, бо навіть звичайно. В міліції. Дуже приємно, коли зараз офіцери з нашої частини командир приходять до нас. Батальйон, ой, бригади. Національної гвардії. Національної гвардії, так. Приходять до нас, кажуть, що от знаєш, якщо мені їхати туди, то давай я під ваш виїзд, під вашу ротацію підгадаю, щоб з вами поїхати, а не з мобілізованими. Класно. Так. Ні, я це дуже... офіцери, кадрові і він, офіцери. Да, кажуть, і вони всі, ну, взагалі, я дуже хочу, щоб камбріг лишився на місці, бо там вже питалася його якось трохи і так, відстранити. Да. Да. Ну, ми будемо за нього боротися всіма силами, що він настоящий, ну, бойовий офіцер, а не посадять якогось там пузатого генерала. Він завжди з нами приїжджав, не то, що там на один день, як буває, приїхали, собі роблять там вже учасник АТО чи щось там. Да. Він з нами він на бойові їздив, по всіх постав літом. Коли ще, ми... ще влітку приїжджав, да. Завжди з нами всюди був. Не сідав якийсь бронєвик, а спереді зі мною на машинку поїхали, да, обіжали з ним все там. І зрозуміло. Останнє питання. Ви отримали нагороду якусь за Вуглегірське чи за Дебальце? Мені розповідали. Зізнавайтеся. Хваліться. Ну, є в мене не одна, напевно, нагорода. Ну, остання мені саме така більш цінна. Це нагородний пістолет. Нагородний пістолет? Так. Хто вам його дав і за що? Ще не вручили. Мені повідомили тільки, що мене нагородили. Просто це нагородна зброя рахується державною нагородою, і їм мусив вручати або міністр, або там якийсь з поважних от, генералів. Осіб. Да. От, і мені ще офіційно не вручили, але сказали, що вона є. А за що? Не знаю за що. Може, раз у нього просто на ту ротацію, в ту ротацію другу влітку було більше 200 розмінувань по Дебальцеву, по Вуглегірську. Ну і там трошки ще. Тому казали, тобі ти заслужив, тобі треба. Ясно. Добре, дуже дякуємо нашим гостям, направду героям. Не будемо це так не пафосно, я говорю, а думаю, що абсолютно заслужено. Отже, Володимир Тецій і Юля Капорик – це подружжя з батальйону, першого батальйону Національної гвардії імені генерала Кульчицького. Скоро буде батальйон святкувати першу річницю створення. Це люди, всі добровольці, які прямо з Майдану пішли на війну під Слов'янськ, на перший блокпост. Я думаю, всі пам'ятають кінець весни, всі говорили про Слов'янськ, всі думали про Слов'янськ, всі переживали за них саме, за цей батальйон.